туризм, він же ж завжди поступається в цій гонці холодильнику, да. От, тому якби падає рівень достатку людей, да, різко, відповідно, вони відмовляються в першу чергу від подорожей, від відпочинку, ну, а там вже... Але проходить певний час, там рік-два, це десь ми, мабуть, відчували до 15-го, до 16-го року такий різкий спад, потім люди розуміють, що це надовго, це одним моментом за 2-3 дня не закінчиться. От, і люди починають якось шукати собі якусь розраду, тому що ну, не можна жити постійно в стресі. Да? Тобто люди намагаються якось трошки відпочити, переключитися. От, і вони починають спочатку недалеко кудись виїжджати, ну а потім горизонт розширюється.